Час новин на 9-му каналі у студії Олена Кальянова. Мої вітання глядачам. У випуску розповідаємо про нові випадки COVID-19, шосту річницю розстрілів під Шахтарськом та передвиборчі перегони. А також мова йтиме про таке. Подолати саркому 21-річному Данилу необхідна термінова допомога. 9-й канал продовжує благодійний проєкт «Дніпро Добро». Золоті кути – міська легенда чи легка нажива для вандалів? Чи справді у Дніпрі золото та скарби мурували у стіни Катеринославської забудови? На пенсію із яскравим хобі Борис Шевченко створює арт-вітряки, якими прикрашає власне подвір'я. Станом на 30 липня кількість нових випадків коронавірусу в Україні – 1197. Найбільше хворих у Львівській області та Києві. У Дніпропетровській області – 30 нових хворих. 10 у Кривому Розі, 16 у Дніпрі, по одному у місті Кам'янському, Дніпровському, Петриківському та Петропавлівському районах. Загальна кількість лабораторно підтверджених випадків COVID-19 по області складає 1394. 17 апаратів штучної вентиляції легень 30 липня передав лікарні імені Мечникова голова Дніпропетровської облдержадміністрації. Американську медтехніку придбали за рахунок області. Встановлять її у реанімаційному відділенні лікарні. Вартість кожного – понад 700 тисяч гривень. Загалом для госпітальних баз Дніпропетровщини закупили 49 апаратів ШВЛ. За словами очільника області, так готуються зустріти другу хвилю коронавірусу. Сьогодні ми отримуємо дуже важливе обладнання, 17 сучасних апаратів ШВЛ. Вони будуть використані для лікування ковід-пневмоній, мозкових інсультів, інфарктів. Зараз, на жаль, їх кількість збільшилась. Задача готуватися, задача не зупиняти допомогу і підтримку. І таким чином ось ця друга партія сучасних ШВЛів американського бренду Oricare приїхала і вже готова до роботи, я так розумію, вже налаштовано. Стрибки з парашутом як спосіб реабілітації. На аеродромі селища Майське 30 липня небо підкорювали 15 військових, які воювали на сході України та отримали травми. Ця подія співпала із трагічною датою. 31 липня 2014 року під Шахтарськом загинули 24 десантники. Бойовики розстріляли їх із танку. Всі загиблі – бійці 25-ї окремої повітряно-десантної бригади. Базується вона у селищі Гвардійське, що на Дніпропетровщині. У шосту річницю трагедії саме стрибками з парашутом вирішили вшанувати пам'ять побратимів. Ну это нельзя, ну это бешеный выкид адреналина, это просто сплошная радость, сплошной позитив, абсолютное счастье, скажем так, вот в данный момент. Наші кореспонденти вже готують розгорнути репортаж. Ми зібрали історії бійців, які були на війні. Дочекайтеся у п'ятницю о 18:15 у випуску новин на 9-му каналі. Городяни продовжують висловлювати своє обурення бордами із дніпровським референдумом. У четвер під стінами міської ради представники спілки ветеранів АТО підписали звернення до міського голови Бориса Філатова. Просять провести службову перевірку і негайно демонтувати політичну рекламу, яка, на їхню думку, не відповідає нормам чинного законодавства. У своєму зверненні активісти наводять повний список місць, де є борди партії ОПЗЖ. Ветерани-атовці кажуть, вже бачили подібне у Донецьку та Луганську, тож тепер хочуть захистити Дніпро від незрозумілого референдуму.
Просимо провести службову перевірку аж до розірвання угод з підприємцями, які відповідальні за розміщення бордів з рекламою, яка порушує низку вимог законодавства, зокрема закон про функціонування державної мови, про рекламу і виборчий кодекс України. В це час, коли ще в країні йде війна, пытаться проводить какой-то непонятный референдум, это расшатать общество. Голоса, которые ОПЗЖ хочет взять на выборах, могут быть кровавыми. Я бы хотел, чтобы люди думали головой, прежде чем они что-то делают, уважали законы Украины, придерживались их и не расшатывали в обществе ворожнечу. 25 жовтня українці обиратимуть міських голів та депутатів, які представлятимуть їхні інтереси у міських радах. У Дніпрі передвиборчі перегони, принаймні у медійній площині, вже розпочалися. Одним із кандидатів на посаду міського голови, який, скоріше за все, вийде у другий тур виборів, є Борис Філатов. Хто ж складе йому конкуренцію, поки не передбачувано, бо офіційних заяв від партії претендентів досі не чути. Натомість нардеп від «Батьківщини» Вадим Івченко, коли був гостем нашої студії, обмовився, що, ймовірно, від «Батьківщини» буде балотуватися Мгер Куємчан. Він очолює міську організацію партії та останні 5 років є заступником голови Дніпропетровської обласної ради. Що з приводу заяви нардепа думає, власне, Мгер Куємчан? Спитали в нього самого. Зустріли лідера «Батьківщини» Дніпро дорогою на робоче місце. Мгер Санасарович, добрый день. В эфире нашего канала нардеп Вадим Ивченко объявил о том, что вы один из возможных кандидатов в мэры от «Батьковщины». Да. Прокомментируйте. Помимо того, что я готов, я еще знаю точно, что я могу управлять этим городом, потому что уже 5 лет занимаюсь управлением, являюсь одним из руководителей нашей области. Но тут есть нюансы. В нашей партии есть много других достойных и сильных людей. Например, Кучеренко, который мог бы, я знаю, что с ним велись такие переговоры. Или Наливайченко, или любой другой народный депутат от нашей политической силы. Но итоговое решение – это не мое, не Вадима Ивченко и даже не Юлии Владимировны. Это должны решить люди на конференции. У нас только в городе Днепре есть 10 тысяч членов партии. Конференция состоит из 120 делегатов. Поэтому если конференция примет решение и выдвинет меня в мэры, а я буду свою кандидатуру, скорее всего, подавать на, как одного из кандидатов, то мы точно пойдем. И мы точно выйдем во второй тур. За царської доби під першу цеглину новобудови обов'язково закладали золоту монету. Сьогодні приховані скарби є ціллю золотошукачів, а по суті – вандалів. На вулицях Дніпра ми побачили кілька фасадів із розбитими кутами. Одні люди кажуть, що це якраз і шукають золоті монети, інші не вірять у подібні історії. Чи справді існують золоті кути і чому будинки розбиті саме там, де, ймовірно, ховали скарби? З'ясовували наші журналісти. Дніпром давно ходить легенда про скарби, що заховані у кутах старих будинків. Жадібність перетворює людей на вандалів. Люди розбивають цеглу і шукають під нею золото. Історики та археологи скептичні. В історії Катеринослава не було популярно ховати дорогоцінні речі саме у стіни будинку. В історії Катеринослава не було такої повальної тенденції вмонтовувати щось у будівлі. Тобто така тенденція історично документами не фіксується, навіть переказами. Була інша тенденція. В 19 столітті робили закладні камені або закладні якісь такі, ну, як комплекси при будівництві будівель, споруд громадського і культового призначення. Кілька фактів ховання скарбів у будинки такі відомі. При заснуванні Спасо-Преображенського кафедрального собору Катерина ІІ поклала у фундамент мідну визолочену дошку та 8 золотих монет. Коли собор переосвячували та перебудовували, додали монети доби Миколи І. Сьогодні все зберігається у фундаменті. Цінність не лише матеріальна, а й культурна. Коли зводили український будинок, зараз Гранд-Отель Україна, у фундамент заклали металеву дошку 910 року з написом «Коли і хто його заснував?». Під час робіт вже 20 столітті дошку вилучили та передали до музею імені Яворницького, де вона зберігається і зараз.
Таких випадків, що спеціально в будівлю монтовували якісь монети в кути будівлі, нам невідомо. Тобто історики не мали з цим діла. Ну, можливо, ці факти були, чорні археологи, але ми таких знахідок в музеї ми не отримували. Відомо, що у період громадянської війни, коли люди тікали з осель, вони залишали свої дорогі речі у так званих пустотах – у стінах квартир. Люди не повернулися у свої житла, а скарби залишилися наступним мешканцям. Історик Максим Кавун вважає, що легенда про золоті кути пішла саме звідси. Ця легенда пішла з того, що хтось знайшов якісь схованки в цих будівлях. Це було масово в 60-ті, 70-ті роки, коли почали руйнувати історичний центр, ну ці старі будівлі, і замінювати їх новими. То ну, було кілька випадків, коли ці клади здавали в історичний музей. Будинок номер 7 на Старокозацькій має такий от відбитий кут. Можливо, тут шукали схований скарб, але мешканці готові свідчити – їхній дім розвалюється сам. Дім дає усадку. Много лет уже в этом подвале, в нашем подвале, в 9 номере, сточные воды. Стоит вода, а фундамент маленький, и дома наши дают усадку. Там текла водосточная труба, которую мы заменили, и вода бежала на угол, поэтому он и обрушился. Потрісканому будинку більше 100 років. Уламки фасаду падають майже на голови перехожих. Місцеві жителі задля своєї безпеки встановили металеву сітку, на яку і падають частини конструкції. Монтировали спеціальні такі от сітки, на які падали вже у нас і всі ці конструкції, які мають історичну цінність. Жителі будинку бояться жити в таких умовах. У всьому будинку можна побачити частини, що можуть впасти будь-якої миті. Люди розповідають, що посильний ремонт проводили самостійно. Своїми силами зробили ремонт в під'їзді. За свої гроші замінили вікна. На фасад у нас не вистачає средств. Ми боїмося просто повторити судьбу і Житомира, і Одеси. У нас дома старі, більше 100 років нашим домам. Тож головне багатство такої архітектури не в захованому золоті. Але естетичної неповторності сучасні градоначальники не цінують. Анна Радківська, Тарас Іванов, новини 9 каналу. Проєкт 9 каналу «Дніпро Добро» триває. Ми щойно познайомилися із спортсменом Данилом Татарінцевим. Хлопцеві 21 рік і у нього саркома м'яких тканин руки. Частину руки вже ампутували, проте хвороба просунулась далі. На другу операцію Данилу терміново необхідно зібрати 700 тисяч гривень. Дев'ятий канал долучився до благодійної ініціативи із аукціоном. Шукайте інформацію на Facebook під хештегом «Аукціон Даня». А історія Данила вже за мить. Данило народився у Кривому Розі. Вищу освіту здобув у Дніпрі. Місяць тому отримав диплом бакалавра з міжнародних економічних відносин. З дитинства захоплюється футболом. Останні кілька років займався паверліфтингом, брав участь у змаганнях з кіберспорту. Тренування довелося припинити. У руці Данила виявили саркому. В Украине с самого начала мне хотели назначить терапию, то есть химиотерапию, но посоветовавшись со всеми врачами, в том числе и из Мюнхена, почти все в один голос говорят, что вот именно саркома, не рак, он не поддается вообще химиотерапии. У лютому Данилу ампутували частину руки до третьої чверті передпліччя. После первой операции были все обследования, все проверки, и как бы оно показывало, что все хорошо. 4 месяца прошло после первой операции. И обследование показало, что есть какое-то новообразование выше в бицепсе. Оно было как в спящем режиме, и оно было настолько мягким, что обследование не могли показать. То есть это не метастазы, это ну вот как-то такое новообразование, которое стало активным. И то есть надо его убрать. А убирается это только ампутацией. Зараз Данило у Мюнхені сам, без рідних. Хвилюється, бо наступна операція має бути вже 3 серпня. Її вартість – 700 тисяч гривень. Дев'ятий канал підтримує Данила і долучається до термінового збору коштів. У нас залишилось чимало лотів від аукціону допомоги Міші Грязнову. Це вишивки, прикраси, біжутерія, картини, книги тощо. Тепер благодійна акція має новий гештег – «Аукціон Даня». Є дві дуже класні пропозиції від Юлії Гуліцької. Це малюнок Міхенді на руці і це заняття з баланс-йоги. Три заняття з баланс-йоги, індивідуальні, одне вже викупили, залишилося два. Ну, тобто можна чомусь повчитися, наприклад, позайматися і ще й принести користь і собі.
Перевести кошти можна також на рахунки, що ви бачите на екрані. Карти закриті на зняття, банк попереджений про мету збору. Гарантують його прозорість і захищеність. Якщо все вдасться, каже Данило, то збиратиме на протез. Хоче продовжувати розвиватися у кіберспорті, а надалі, можливо, повернутися у спорт реальний. В будущем планую вернутися все-таки в пауерліфтинг, щоб і себе доказати, і людям, які теж попали в складну ситуацію, як-то мотивувати їх і давати сили для продовження того діла, якого вони хочуть і люблять. Георгій Марков, Тарас Іванов, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу. Вітряки, що не дають електроенергію, але приносять естетичне задоволення, створює пенсіонер із Дніпра. Кожен флюгер відрізняється за формою та має власну назву. Вироби чоловік не продає, а створює для душі. Це не лише творчість, розповідає дніпрянин, а й тренажер для мозку, щоб не розслаблятися на пенсії. Із майстром поспілкувався Влад Яценко. Це подвір'я у передмісті Дніпра складно не помітити. Тут мешкає пан Борис. Він створює вітряки або ж флюгери, якими прикрашає власну садибу. Задавлюється в основному із алюмінія, самий легкий матеріал. А учитывая то, что у нас тут ветров мало, приходится делать очень тонкие механические части, дабы они хоть как-то крутились. Тепер подвір'я Бориса Шевченка – це майстерня та галерея «Просто неба». Над одним таким вітряком чоловік працює близько тижня. Розповідає, найбільше часу витрачає на планування, щоб кожен наступний вітряк відрізнявся від попереднього. Я щось видумую, або конструкція другая. Или технология другая, поэтому получается изготовление ветряка долго. Это все ручная работа, штамповка алюминия, выштамповываем, на заклепочках, на сварке держите. З матеріалом для нових вітряків іноді допомагають сусіди. Та зазвичай для цього слугує метал, який є під боком. Простіше зроблений із штор, жалюзі. Були колесики, були... Жалюзі, от я зробив, назвав рюмочне. Спеціальність пана Бориса – інженер-механік, тож з металом і конструюванням має справу давно. Та у створенні флюгерів не використовує жодних шаблонів, покладається на власний досвід. Чисто інтуїтивно. Ну, звісно, треба якось зображати вітродинаміку, які у нас вітряні потоки бувають, буде ли воно працювати. Ну, це вже опитом. Свої роботи Борис Шевченко не продає. Хоч замовлення і надходять, відмовляє. Каже, що створює арт-вітряки для душі, тож не хоче перетворити своє захоплення у бізнес. Ну, є ще задумки, ну, все ж треба робити, все треба добувати. Скільки проживемо, стільки і наделаємо. Владислав Яценко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу. І на цьому в мене всі матеріали. На продовження дочекайтеся прогнозу погоди та актуального інтерв'ю. Із гостем студії будемо говорити про складну і важливу тему – торгівля людьми. І далі, як завжди, у четвер авторська програма Олега Ростовцева «Аліф». Оновлений випуск новин на 9 каналі у п'ятницю о 18:15. До зустрічі!